Всіх любителів парфумерії вітаю на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні воно буде коротеньким. Я хочу поділитися своїми власними враженнями про культовий аромат Ганімед. Цей аромат вийшов у 2019 році, але познайомилася я з ним лише місяці два тому. Мені вдалося купити фірмовий пробник цього аромату, і я не прогавила цей шанс, купила, спробувала, власне, і хочеться мені розповісти, чим же це пахне для мене. Я знаю, що парфманіяки, так би мовити, да, люди, які захоплені парфумерією, фактично всі вже знайомі з Ганімедом. Але я не відношусь до тих людей, які там ганяються за хайпом, за великі гроші, скажімо так. Коли це коштує дуже дорого, ну я не спішу і падаю, щоб з цим познайомитись. Але, звичайно, цей шанс, як я вже сказала, я не прогавила. Ось такий от пробник в мене тут. В такому мішечку. Ось так от він виглядає. Як ви бачите, майже половинка цього відливантика я вже зносила. Тут більше 2 мл, здається, 2,2. Не написано, але, здається, так і є. З вашого дозволу, я не буду наносити на себе цей аромат, тому що я його вже на себе сьогодні нанесла зранку. Щоб ще раз впевнитись так в своїх відчуттях, як я відчуваю цей аромат, поділитися з вами, тому не буду на себе наносити. Я, як завжди, зачитаю ноти цього аромату перед тим, як скажу, що думаю про нього я. Отже, парфумером даного аромату є славнозвісний Квентін Біш. Я не скажу, що я великий прихильник цього парфумера, ну, тому що я не знайома з великою кількістю його творінь. Я подивилася, що в мене є від Квентіна Біша, і це, звичайно, Ангел Мюс від Мюглєра. Дуже мені подобається Кароліна Ерейра «Червона туфелька», яку зробив Квентін Біш. Так само «Зірка» малинова від Мюглєра. Власне, більше нічого я і не пригадаю. Тобто, я розумію, що це культовий парфумер, але ну, я не знайома з його творіннями. Ну, от Ганімед попав до мене нарешті в руки. Отже, у нотах у нас мінеральні ноти, замша, шафран, акігалавут, лист фіалки, безсмертник, італійський мандарин і османтус. Коли до мене потрапив цей пробник до рук, я навіть боялась на себе його наносити, я думала, що зараз тут я всіх задушу, тут буде такий неймовірний шлейф, вся хата буде пахнути Ганімедом, вся моя шафа, весь мій одяг. Так, як про це говорять люди. Але так не сталося, друзі, я вам більше того скажу. Я не вважаю Ганімед таким стійким, як про нього говорять. Так, він стійкий, так, він шлейфовий, але не так, як я очікувала, скажімо, да? Я би сказала, що годинки отак от за дві аромат притискається до шкіри, і я особисто я перестаю відчувати будь-який шлейф. Я відчуваю цей аромат тільки, якщо дуже сильно уткнутися носом. Це я говорю про один пшик, так? Коли люди говорять, от зробив один пшик Ганімеду, і все, ти пахнеш, тиждень ходиш, можна нічим більше не душитися. Або там на якийсь шарфік бризнув і все. Ну, насправді зі мною так не відбувається. Сьогодні я нанесла на себе, напевно, пшика 3. І зараз я дуже гарно відчуваю цей аромат так от навколо себе. Можу сказати, що шлейф у нього досить такий високий, ну, на витягнутій руці. От, напевно, так от я скажу. Але він, це той аромат, який може втомлювати. Він дійсно урбаністичний, так як про нього говорять. Такий дуже міський, дуже такий сталевий, я би сказала. Знаєте, коли ви знаходитеся в місті, там, де в великому місті мається на увазі, там, де багато
інфраструктури і мало зелені, так? В основному це в нас якісь метали, бетони, бетонні стіни, металеві якісь ворота, якісь там деталі і так далі. Ну, от все, що можна тільки уявити, коли ми говоримо про місто велике, про ось таке от урбаністичне місто. Але особисто у мене є свої власні асоціації з цим ароматом, і я не можу визначитися, вони приємні чи не дуже. От якось так, от, знаєте, наполовинку, серединка наполовинку. Чому? Зараз я поясню. Коли я тільки нанесла на себе цей аромат, я одразу зрозуміла, тобто, що він мені нагадує. Тобто він одразу відніс мене в моє дитинство, і знаєте, я дуже ціную аромати, які можуть перенести нас в якийсь особливий час нашого життя. Ну, насамперед, це стосується, звичайно, дитинства, самі такі яскраві спогади у нас з вами з дитинства. І коли аромат там може віднести там на кухню до бабусі, або там на город під кущ смородини. Ну, це все діло, да, ми дуже це все любимо і цінуємо, ну, особисто я. І Ганімед – це той аромат, який відніс мене у моє дитинство. І мені приємно від цього, що я можу зануритися в це дитинство з цим ароматом, згадати себе маленькою. Але самі оці от спогади, вони не надто приємні. Ну, чому? Цей аромат відносить мене до моїх постійних подорожей до бабусі. Я жила у Вінниці, як ви знаєте, я сама з Вінниці. Народилася я у Вінницькій області, але все життя до Італії я проживала у Вінниці. Тобто у Вінницю ми переїхали, коли я була маленькою. Мені було, можливо, років 6, напевно. З села ми переїхали у Вінницю. І постійно, кожні вихідні, ми їздили в село. А село знаходиться дуже далеко. Я не боюся збрехати, але кілометрів більше, ніж 250 кілометрів. Мені здається, 270, якщо я не помиляюсь. Моє село знаходиться на кордоні з Молдовою. І ви знаєте, я в своєму селі не була, мені здається, з 16 років. Ну, дуже-дуже давно. Я була там ще фактично дитиною. От. І ми постійно на автобусі добиралися в село. Але не було прямого автобуса прямо в село, воно їхало на район. Не воно, а він. Автобус їхав на район. І це потрібно було 3 години їхати в автобусі в район. І в районі вже або добиратися якимись попутками, або чекати місцевий такий дуже страшний автобус, такий, знаєте, як буханка. І люди вже з району добирались по селам, там хто з курчатами в корзині, хто з якимись яйцями. І от такі от, ну, такі сільські люди, знаєте, і ми так само їхали, і я в дитинстві дуже погано переносила дорогу. Я і зараз не дуже люблю дорогу, для мене це завжди стрес, важко, але принаймні немає вже тої качки, так, яка в мене була в дитинстві. Тобто мене постійно укачувало в автобусі, я постійно страждала, мене нудило, мене крутилась голова, мені було дуже недобре. А коли ми їздили в село, для мене це був просто суцільний жах. І ось цей аромат, він мене відносить саме в цей автобус. В тому плані, що оці такі старі автобуси, вони пахнуть дуже урбаністично, коли там ще немає людей з цими всякими їхніми товарами і так далі, чемоданами. Є момент бензиновості якоїсь такої, знаєте, от як сідаєш в старий Жигуль, а він прям бензином пахне, знаєте? От таке от відчуття мені дає Ганімед. І це ніби прикольно, тому що, ну, я ще маленька, і я любила їздити в село, у мене там було багато друзів. Я часто проводила багато днів канікули всі в селі. Але ця сама дорога, це дуже було для мене важко і напряжно. І я десь можу порівняти, мені трішки важко з цим ароматом саме на початку. От буквально перша година,
коли він дуже активний, навіть, напевно, перших 2 години, коли він дуже-дуже активний, мені з ним. Ну, я просто знаходжусь в автобусі, розумієте? І от я не можу від цього позбутися цих спогадів, цієї асоціації, вони не завжди тепер зі мною. Але от тут заявлений лист фіалки. І ви знаєте, цей аромат стає дуже приємним і дуже м'яким в базі. Я відчуваю тут фіалку, таку замшеву фіалку. Тут я не знаю, чи. О, до речі, заявлена замша так само, да. Я відчуваю таку замшеву, дуже приємну фіалку, і це навіть. Якось просто може здатися, якщо порівнювати з початком, та, з початковими нотами, з першими 2 годинами звучання цього аромату, то база вже більш зрозуміліша, так би мовити, вже яскраво відчувається фіалка, ось цей лист фіалки, замшевість та сама, дуже така приємна, тендітна, аромат дуже ніжний в базі, дуже-дуже красивий. Але він зрозумілий, так? Ну, як я вже сказала, зрозуміліший, ніж на початку. Я погоджуюся з усіма тими, хто говорить, що анімет це щось космічне, щось інопланетне, щось таке, от воно незвичайне. Я абсолютно з цим погоджуюся. Хтось говорить, що це не новий аромат в самонаправленні урбаністика, да, там оце всяке метал, бетон і так далі. Але ну, мені важко пригадати щось подібне. Я впевнена, що воно є, і навіть я десь чула, що насправді Ганімед це клон якогось там вже давнього аромату, я не пам'ятаю якого. Ну, знавці знають, говорять. Но я не зустрічала нічого подібного. Це справді унікальне звучання, дуже незвичне, дуже складне і дуже таке наполегливе. І, напевно, я погоджусь, що одного пшика, ну, максимум 2 буде достатньо, щоб комфортно себе почувати в цьому ароматі. Тому що, як я вже сказала, сьогодні на себе нанесла 3 пшика і просто цей аромат. Ну, вже 1,5 години я з ним, і я до цієї пори відчуваю дуже активно його отак от навкруги. Тобто я розумію, що він шлейфить. І як я вже сказала на початку, що я не вважаю цей аромат надто шлейфовим. Ну, це, напевно, тому, що все ж таки я тестувала його з пробника і тестувала його одним пшиком. Переважно це було на руку, звичайно. Сьогодні я наважилась нанести його ось на цю зону. 3 пшика, тобто, ну, як зазвичай, там, раз, два, три, да? І, напевно, що це буде довго зі мною цілий день, тому що я от вже 1,5, можливо, навіть 2 години пройшло від ранку, коли його нанесла, і я його дуже активно відчуваю, і мені здається, що якраз таки 3 пшика, це вже, напевно, багато, і він може втомити, от. Один, можливо, замало. Я би рекомендувала все ж таки 2 пшика, можливо, один так позаду, да, як ми любимо наносити, щоб шлейфило гарно відвелося, і один, якщо ви не боїтесь, десь тут ближче до носа. Приємний аромат, незвичний. Я не погоджуюся з тим, що він коштує своїх грошей, тому що це дуже дорого справді, хоча він реально унікальний. Ну, особисто для мене, як я вже сказала, я підтримую багатьох, хто говорить про те, що він унікальний. Він справді унікальний. 30 мілілітрів, мені здається, цього об'єму вистачить просто, щоб з цим ароматом довго його носити. Його надовго вистачить, реально, 2 пшика з 30 мілітрів, його вистачить на кілька років, мені здається. Класний аромат. От я не знаю, чи змогла б я носити таке кожного дня. Іноді от таке хочеться, знаєте, хочеться з цієї такої урбаністики просто якось металу, бетону, влаги, вологи, точніше. Але чи хочу я відчувати ось цю качку в автобусі? Ну, в мене якісь такі свої особливі асоціації з цим ароматом. Одним словом, мені Ганімед сподобався. Я не вважаю, що він переоцінений. Він якраз
все, що про нього говорять, все правда. Єдине, що я би, звичайно, хотіла, щоб трішечки на нього знизили ціну, тому що ну, занадто дорого. Але круто, реально круто. Квентін Біш просто майстер своєї справи. Дуже якісний аромат. Аромат, який хочеться постійно нюхати для того, щоб його зрозуміти. А зрозуміти його дуже важко. Ну, принаймні мені. Це тільки на перший погляд може знати, що це звичайна там якась урбаністика, але він грає і постійно про себе нагадує. От зараз я сижу, він просто тут буяє, розумієте? Я не знаю, куди воно там потрапило. Ну, я нанесла так от два пшика сюди, один сюди, напевно, і на одяг, і на волосся. І це ти постійно вдихаєш, і ти хочеш зрозуміти, і це дуже дивно, це дуже красиво, це дуже незвично. Аромат об'ємний. Як я вже сказала, він розкривається, в нього чудова, прекрасна, ніжна база. Ну, дуже цікавий аромат. Я з величезним задоволенням зношу цей пробник. Можливо, в якихось там, в якійсь рубриці до дна більш детальніше про нього розповім. Але ну, от поки що моя думка така, що один пшик – це не буде надмірного шлейфа, надмірної стійкості. Два, а якщо три пшика, то це просто з вами, напевно, на цілий день. І може навіть втомити. Тому потрібно вважати на це. Я би все ж таки рекомендувала всім, хто захоплюється парфумерією, обов'язково спробувати Ганімед. Є можливість, часом і на мейкапі з'являються фірмові пробники. Ну, я рахую, я вважаю, що цей аромат все ж таки потрібно знати, тому що він, направду, унікальний. Правда, унікальний, дуже незвичний, класний аромат. Ось такі мої от асоціації і враження. Сподіваюся, я була корисна для вас в цьому огляді. Дякую всім за увагу, що подивились це відео до кінця. Якщо ви знайомі з Ганімедом, обов'язково пишіть в коментарях, як він вам, чим він вам пахне. Можливо, у вас є свої якісь асоціації. Мені буде дуже цікаво почитати, тому що аромат незвичний. Всім бажаю всього самого найкращого. Друзі, всіх обнімаю, цілую. Всім па-па.